Вітаю на першому міському. Це проект «Президентські перегони». Мене звати Ганна Штонда. Сьогодні в студії ми поспілкуємося з довіреною особою кандидата в президенти Петра Порошенка, народним депутатом України та головою Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики. Її студії Ніна Южаніна. Ніна Петрівна, вітаю вас сьогодні. Вітаю вас. В Кривому Розі. Напередодні виборів ми не можемо не звернути увагу так на передвиборчі програми президентів, кандидатів президента України. Так, в своїй передвиборчій програмі, наприклад, Петро Порошенко заявив, що відкриває другий фронт – це війна з бідністю. Розкажіть, будь ласка, який все-таки економічний механізм планується залучити в сфері цього питання? Саме так, ви абсолютно правильно сказали, тому що місію, яку ставить і бачить президент на майбутньому своєму строці, це саме боротьба із бідністю. Треба зазначити, що все, що можливо було зробити президенту в першому строці перебування на цій посаді, було зроблено, тому що той хаос і той розпад держави, який просто спостерігався, і не знали навіть, з чого починати, тому що на рахунку 108 тисяч гривень на казначейському рахунку в Україні, і треба якось рухатися, і повністю відсутня армія, і розвалене навіть, знаєте, таке відчуття українцями, як далі рухатися. Тому саме Петро Порошенко став тією людиною, яка зуміла зорганізувати і дати надію про те, що треба рухатися, і цей рух дасть результат. Тому справді у нас, коли ми говоримо про саме програму на майбутні 5 років, кандидат в президенти, нинішній президент, він говорить про те, що подолання бідності і стали розвиток України і української економіки – це є найскладніше, але найнеобхідніше питання, яке ми маємо вирішувати. І всі повинні розуміти, що добробут кожної людини може бути тільки реалізований тоді, коли буде зростання економіки, коли будуть ті кошти в бюджеті, які можна спрямувати саме на ці потреби. Тому в програмі кандидата в президенти визначені основні напрямки, фундамент, щодо яких вже закладений. Нам треба розпочати реформи в плані становлення економіки, її зростання, тільки продовжувати і вимальовувати ті нові необхідні спрямованості нашої економіки, які вже з'явилися, які ми відчуваємо, і які стали проявилися, можна так сказати, за останні ці 5 років. Тому що треба зазначити, що наша економіка модернізується, вона переналаштовується, тому що завоювати європейські ринки не так-то легко. І та спрямованість, і ті досягнення, які зараз у нас є, тому що українська продукція зараз експортується в межах 43% уже на європейські ринки, це величезні досягнення. Тобто етап зупинення провальної тенденції економіки досягнутий, пройдений. Тобто в нас є стабілізація економіки і навіть почався економічний рост. Тому що треба зробити? Кандидат в президенти і діючий президент Петро Олексійович визначив такі напрямки економічного розвитку. По-перше, ми маємо забезпечити розвиток тих індустрій, які зараз є конкурентно здатними, які є флагманами і в економіці України, і щодо яких можна розвивати інші області. Якщо ми говоримо про аграрну промисловість, то ми маємо обов'язково розвивати переробку. Глибоку переробку аграрної сировини. І до цього мають бути залучені великі іноземні інвестиції і внутрішні інвестиції, і на це налаштовані більшість бізнесу і великого бізнесу, які вже працюють в Україні. Всі розуміють, що поглиблена переробка аграрної продукції надасть нам можливість всю додану вартість зосереджувати в Україні, оподатковувати її і отримувати в бюджет податки. До речі, якщо ми заговорили про бізнес, так, в передвиборчій програмі Петра Олексійовича також йде мова про те, щоб, аби надати бізнес,
більші можливості так для розвитку бізнесу. Що вже зроблено та що планується робити на найближче майбутнє? Ви знаєте, що саме я сьогодні зустрічалася з представниками бізнесу як голова комітету, не як довірена особа. Я говорила тільки виключно про те, що зроблено, і хотіла відчути від саме представників бізнесу вашого регіону, що необхідно зробити. Ви розумієте, мені дуже хочеться, щоб саме регіональні ініціативи доходили до верху і були реалізовані. Тому що, щоб не було відчуття таке, що всі питання вирішуються тільки в центрі і тільки з відчуттям того, що є наверху. Тому що справді в регіонах досить важко стати на ноги промисловості, або модернізувати її, або стабілізувати ситуацію. І, звісно, в регіонах відчувають менше тих змін і зрушень, які вже відчуваються в, наприклад, центрі країни. Тому я сьогодні говорила про зроблені кроки, про все, що прийнято в законодавство для того, щоб надати нові можливості бізнесу. Я говорила протягом півтори години тільки ті норми, які покращують умови роботи бізнесу. Серед них ми знаємо, що змінено і зменшено навантаження на фонд заробітної плати вдвічі, зменшено ставку ЄСВ, і це відчули абсолютно всі. І президент в своїй програмі сказав, що ми маємо продовжувати зменшувати податкове навантаження і зазначив там про необхідність введення податку на виведений капітал замість податку на прибуток, класичного податку, який сплачується на сьогодні і не дає можливість вкладати додаткові кошти в інфраструктуру, тобто в операційну діяльність або в оновлення основних фондів, що надпотрібно зараз тим суб'єктам, які мають зношені основні фонди і які дуже хотіли би інвестувати кошти саме в свій розвиток. І тому, коли ми говоримо про бізнес, треба говорити про те, що ми нарешті досягли автоматичного відшкодування ПДВ, це та корумпована складова, яка існувала всі роки. Ми нарешті запровадили такі електронні сервіси, які дають автоматично і платникам податків, і контролюючому органу контролювати ті самі податки і проходження операцій, які є найбільшими складовими в оптимізації всіх податків взагалі в країні і існували багато-багато років. Не можна все ліквідувати швидко і зручно. Якщо тільки починаєш якісь робити гострі рухи, відразу відчуваєш обурення суспільства чи то бізнесу і нарікання на те, що влада не може поступати так до бізнесу. Тому треба шукати компроміс, що ми робили всі попередні 5 років. Петро Олексійович в цьому приймав найактивнішу участь. Він проводить зустрічі з бізнесом кожні півроку. На всі питання ми вже відповідаємо, приймаємо рішення такі, які би прибирали ті незручності і ті гострі, надгострі питання, які виникали в бізнесу. Тому зроблено дуже багато. Я не буду говорити, оскільки сьогодні бізнес почув детально всі зміни, які запропоновані, які імплементуються, які вже дали результат і які ще можуть дати результат. Єдине хочу сказати, що наша спрямованість і буде в подальшому на те, щоб вносити кардинальні зміни в системи і адміністрування, і податків, і як в ставки податків, так і в базі оподаткування для того, щоб надавати нові можливості, щоб виховувати і вирощувати той малий і середній бізнес, який має стати опорою в нашій державі. Інна Петрівна, якщо ми заговорили так про результат, які ви можете назвати для нашого телеглядача так основні ознаки росту економіки в Україні? Я думаю, що абсолютно всі зважують на те, що у нас зараз стабілізувався курс гривні по відношенню до іноземної валюти. І ми маємо розуміти, що ми це забезпечили в тому числі і значними надходженнями по експортним операціям українського бізнесу. Я для того, щоб всі люди відчували, ми повинні розуміти, що людина відчуває зміни через соціальний
пакет, який вона отримує в державі. Так, тобто є, це дійсно мінімальна заробітна плата, середня заробітна плата, це пенсія, це доходи і або сервіс, який можна отримати в закладах охорони здоров'я, в навчальних закладах. І щодо всього цього, от якраз через саме такі заклади сприймається і є відчуття у громадян, чи є покращення, чи ні. Тому що бізнес може відчувати вже покращення, а чи відчувають громадяни. Не можна весь час сподіватися і просто безглуздо вірити. Треба розуміти, які кроки, які межі нашого росту ми зараз бачимо. І тільки таке зростання своїх доходів можуть планувати буквально всі верстви населення. Це буде правдиво. До речі, про обіцянки. От чи якщо порівнювати передвиборчі програми, так, інших кандидатів в президенти, чи всі кандидати говорять про конкретні так кроки на шляху до підвищення економіки? Не всі. Я хочу сказати, що в місті Києві була презентація економічних програм кожного з кандидатів в президенти. На жаль, жоден або представник кандидата в президенти, або безпосередньо кандидат не назвав конкретні кроки щодо економічного зростання і економічних напрямків, які би він бачив. Коли говорять про зменшення податкового навантаження, жоден з кандидатів не говорить, що це. Це означає, що люди не мають зараз бачення, а що далі робити. При тому, що наш кандидат в президенти Порошенко Петро Олексійович говорить з відповідальності, що ми собі можемо дозволити, тому що хотілося б багато чого. А в нас має продовжуватися обов'язково співпраця з МВФ. Ми не можемо зараз без цієї співпраці перейти ті найстрашніші роки в плані найбільших погашень по зовнішній заборгованості. У нас найближчі 3 роки – це 400 мільярдів, 300 і знову 400, більше 400 мільярдів гривень погашення заборгованості. Як ви думаєте, багато чого б, мабуть, і хотілося. І ми зможемо зробити тільки після того, як розрахуємося по зовнішнім боргам і зможемо планувати. Ну, і знаєте так, можливо, десь ефект буде скорішим, але ми можемо за рахунок якихось своїх компенсаторів витримати цей негативний, скажімо, ефект, рухатися далі. Просто бездумно говорити про те, що ми все зможемо, це точно не буде зроблено. Тому треба до всього відноситись з відповідальністю. Інна Петрівна, тим не менш, чим ближче до виборів, тим більше навколо кандидатів критика, але тим не менш, самі кандидати чомусь найбільше критикують саме діючого президента Петра Порошенка. На вашу думку, чому так відбувається? Ну, справді, тому що, розумієте, більшість кандидатів, особливо ті, які критикують або ж взагалі впиваються в шию діючому президенту, я навіть так би була сказала про їх риторику, бо вона так виглядає, це якраз ті люди, які при владі, ну, вже десятиліттями, і займали дуже високі пости в Україні, і могли зробити дуже багато для України. Ніхто із них не вклав жодного вкладу в копілочку для подолання бідності. Працювали всі з колес, як є, не думаючи про перспективу, не дбаючи про те, про ті альтернативи, які треба було вибудовувати протягом всіх років незалежності. Тому що знаходитися тільки, наприклад, під впливом Російської Федерації і в співдружності, це ж всі розуміли, бо кожного разу відчували на собі, хто їм дає команди і чиї команди вони виконують. Тож треба відчувати, якщо ви незалежні, то вибудовуйте, хоча б якось реагуйте на ті виклики, з якими ви стикнулися. Тому більшість із них, яка критикує, по-перше, ще раз повторюсь, були при владі, по-друге, навіть не розуміють тих змін, які проведені, вони просто їх не хочуть сприймати. Ну це ж українська ментальність, там, де 2 українці, 3 гетьмани. От ми, як вдалося президенту подолати оцю внутрішню навіть хаотичну розруху, яка розпочиналася, це, ну, тільки його спроможність, його в цьому заслуга, тому що з перших днів, адже у нас таке відбувалося, з перших днів деякі кандидати говорили, ні, ми не можемо воювати з РФ, давайте виходити з Криму, бо воювати з РФ нам не під силу.
І коли ми, незважаючи ні на що, почали підніматися на ноги і відбудовувати армію, яка досягла справді уже такого рівня, з який може заслуговувати і претендувати на якісь рішучі дії, рішучий відсіч, тепер всім зрозуміло, ну, не можна давати такій людині рухатися далі, адже він зможе зробити і в економіці такі ж самі прогресивні кроки. А чи потрібні цим всім людям такий прогрес? Тому я на них би не орієнтувалася. Я все-таки би орієнтувалася на простих людей, які хочуть відчувати зміни. Відчувати зміни можна тільки при незмінному курсі на європейську інтеграцію і на євроатлантичну інтеграцію. Це маємо запам'ятати всі. І якщо ви хочете, щоб ваші діти, щоб наступні покоління всі сповідували і прониклися, і виконували, і жили європейськими цінностями, не можна змінювати цього курсу. А для того, щоб він не змінювався, треба дати кандидату в президенти Петру Олексійовичу ще час для того, щоб ті реформи, які розпочались, закріпити і почати їх піднімати наверх. Бо ці реформи не скоро закінчаться. Ми маємо пройти не швидкий шлях становлення нової, справді становлення нової і незалежної держави, і незалежної в економічному плані також. І все буде змінюватися в залежності від нашої спроможності. І ціни на газ залежатимуть від декількох факторів. І не треба зараз говорити, що ви можете їх знизити в 2 чи 4 чи в 20 разів, повернувшись в обійми Російської Федерації. Це все те, що не може бути зреалізоване. Тому всіх громадян прошу навіть зважити на той факт, що ви сказали, про те, що всі кандидати виступають проти одного. Він незручний їм. Тому що коли вони говорять про наступ на олігархів, а ви подивіться, а ми вже наступили на олігархів, хіба не практичніше було би Петру Олексійовичу не вести таку війну проти олігарха, який хотів покласти всю банківську систему і нашкодити бюджету кожної родини. Кожної родини. Та кількість людей, які обслуговувалися в цій системі, в банківській системі, які не мали шансів отримати свої депозити і свої гроші, якби так банк зупинився в один день, вони мають розуміти, що ми запобігли великому колапсу в країні і збіднілості ще в багато разів. І тому ці телеканали, які продовжують фінансуватися такими людьми, вони ж, звісно, працюють проти одного кандидата. Тим більше, що ми вже українці, мабуть, розібралися, яка риторика є щодо цих всіх змін. Я ще раз повторюся, що люди мають відчувати, що зміни, які проводяться, це не нами вигаданий велосипед. Це відповідно кроки по зобов'язанням, пов'язаним з підписанням угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Це ті норми, які працюють в європейських країнах. Бо коли наші люди виїжджають з України на роботу в Європу, вони залюбки виконують там всі ці норми. І вони отримують там більш достойний соціальний пакет. Бо ж платять з усіх сум податки, бо платять більші податки, бо є законослухняними громадянами. Я не закликаю і нічого не хочу говорити про цих людей, просто країна має відбудовувати всі правила і принципи, які пов'язані з відповідальністю. І якщо говорити про свободу слова, про демократію, вона має бути відповідальна і зі сторони громадян, і зі сторони держави. Саме цим займається всі ці 5 років кандидат в президенти Петро Порошенко і буде займатися. Тому шанс для того, щоб країна закріпилася саме на такому курсі і саме на таких реформах, є лише з однією людиною. Я вам з вдячна. Петром Олексійовичем. Вдячна. Ніна Петрівна, ми вимушені завершувати. Я вдячна за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, до нашого міста. Я нашим телеглядачам нагадаю, що це був проєкт «Президентські перегони». Сьогодні в студії ми спілкувалися з довіреною особою кандидата в президенти України Петра Порошенко, з народним депутатом України та головою Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Ніною Южаніною. В студії працювала Ганна Штонда. Не перемикайтеся, залишайтесь з першим міським, а я кажу вам до побачення.